Як єдина громада на Кіровоградщині живе у червоній зоні? На катері з тепловізорами ловили браконьєрів на Інгулі. Та найголовніше, як вийшло так, що у зеленій зоні Кропивницького може з'явитися готель? Про все це розкажу за мить. Вітаю вас. Готель у лісопарковій зоні Кропивницького може з'явитися найближчими роками. Побудувати його планують на ділянці у зеленій зоні, яка стала приватною на початку 2000-х років. Детальніше у сюжеті Марії Тарасенко. Біля озера Котяче Око у лісопаркові на межі мікрорайонів Лелеківки та Новомиколаївки місцева екоактивістка Надія Паливода показує місце, де планують звести готель. Каже, будувати тут не можна, адже на території ростуть дерева, відтак їх прийдеться зрубати. Таке місце, яке ніяк не підходить для будівництва готелю, тут можна це побачити візуально. Взагалі тут протікає якась маленька річечка, яка витікає з Котячого Ока. Це якась екосистема маленька. Нехай тут якісь деревця ростуть, зарослі, але взагалі це частина лісопаркової. Нищити дерева не збираються, каже директор підприємства «Грін Готель», якому й передали земельну ділянку у власність. Телефоном розповів, діятимуть у рамках закону. Коли буде погоджена документація, навіть перед початком, тоді там все буде зрозуміло. Де, що, як буде зроблений ескізний проєкт. Земельні ділянки у цій зоні були нарізані ще у 2000-х роках і мають своїх власників, розповіли у міській раді. Тож заборонити людям розпоряджатися своїм майном не мають права. Ці земельні ділянки були виділені в 2010 році під індивідуальне житлове будівництво трьом особам – Яремчук, Барський і Рибченко. Всі ці люди мали право власності на земельну ділянку. Ці земельні ділянки були об'єднані, і, по всій відомості, чи продані, чи якимсь чином вони отримали грін-готель ці земельні ділянки. Тобто ці земельні ділянки були виділені всупереч генеральному плану, який був розроблений у 2000 році. Аби не допустити будівництва у зеленій зоні, екоактивістка Надія Паливода наразі збирає підписи кропивничан під зверненням. Його вона планує передати на розгляд міському голові Андрію Райковичу. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. Близько 1,5 кілометра браконьєрської рибальської сітки спалили активісти Кропивницького. Знайшли її у річці Інгул поблизу Старої Балашівки. Жителі мікрорайону часто скаржаться на браконьєрів, кажуть представники обласного риболовного клубу. Тож разом зі столичними екоактивістами провели нічну спецоперацію на воді. І з собою мали тепловізори, катер, човни. Першого браконьєра побачили через кілька годин, втім той встиг викинути сітку в Інгул. З річки активісти витягнули браконьєрський невід, на якому була щука і карась. Рибу звільнили та відпустили у воду, сітку знищили. К нам приїхали ребята із громадянського об'єднання «Річний дозор» з представителями центрального апарату авіації і поліції на воді. Чому приїхали? Приїхали, багато було жалоб від жителів Балашовки, що вся наша центр Інгула, в центрі Ніколаївський пляж, весь окутан сітями. Вот. Ребята приехали с тепловизорами, то есть была цель поймать браконьеров. Увидели одного в тепловизоры, вот. Он снял три сети и уже плыл в сторону дома. Подплыли и сети с рыбой он успел скинуть в воду просто. Пояснилось, что он в 4 часа ночи выплыл просто поплавать. Когда стало рассветать, вышел на воду еще один браконьер. Он уже увидел, что здесь какое-то движение на воде, то, к сожалению, не застали мы его с ловом и с сетями. Мы прошлись по акватории, собрали бесхозные сети, браконьерские сети, где-то 2 мешка этих сетей, вышли на берег и потом облили, вы видели в Фейсбуке, облили их бензином, сожгли. Без блокпостів, зате в червоній зоні перебуває другий день Суботцівська громада на Кіровоградщині. Додаткові карантинні обмеження ввели самостійно. Все через стрімке зростання захворюваності на коронавірус жителів району. За попередню добу тут виявили 15 нових хворих. Сільський голова говорить, для їх території це багато. Чиновники обласної комісії з надзвичайних ситуацій такі обмеження назвали перевищенням повноважень. А от що думають самі жителі громади, Юлія Бабак розкаже.
Село Субаці від Кропивницького за 20 кілометрів. Тут проживає 3 тисячі людей. Загалом в громаді 23 села і 13 тисяч населення. Від учора рішення місцевої комісії тут посилили карантинні заходи. Територію оголосили червоною, адже за добу в районі виявили одразу 15 хворих. У нас на 20 ліжкомісць 21 хворий. У медичному закладі вторинної ланки медицини. Крім того, я тримаю в руках уже два звернення жителів громади на гарячу лінію Кіровоградської обласної державної адміністрації від трьох жителів, які потребували термінової госпіталізації в зв'язку із низьким рівнем сатурації і перебуванням в критичному стані. В селах тепер заборонено проведення масових заходів. Не працює кафе, клуб, дитячі гуртки, бібліотека. В п'ятницю тут базарний день. Підприємці виходять до місцевого універмагу, але сьогодні майданчик порожній. Працює лише кілька яток з продуктами. Продавець м'яса такою торгівлею незадоволений. Не з пів на час, це вже закінчився. Чому? А тому, що людей немає. Один з магазинів промтоварів зачиняється, лише побачивши журналістів з камерою. Знаєш, треба зачинятися. Ти чому не зачиняєтесь? Тому що чекаю. Чого? Того директора. То магазин працює чи ні? Ні, не працює. А написано відчинено. 9 шкіл Субоцівської громади наразі на канікулах. Після навчатимуться дистанційно. Справа в тому, що не всі діти забезпечені матеріально, щоб дозволити собі. Вірніше, не діти дозволити, а щоб батьки дозволили. Не всі мають таку можливість. Але більше забезпечені. Це одиниці. Спілкуємось по вайберу. Більшість селян навіть по вулиці ходять в масках, але не всі підтримують такі обмеження. Це повна єрунда. Чому? Я так ставлюся. Того, що це звичний грип. Переболієш і все, нічого страшного. А хто має померти, той помре. А от місцева сімейна лікарка таку думку не розділяє. Говорить, вірус вирує. Кількість пацієнтів з респіраторними симптомами щодня збільшується. Сьогодні під кабінетом черга. Перехворіли й всі її колеги. Місяць тому на всю амбулаторію. Вимушена була працювати сама. Більше 20 чоловік. Це багато, да, для вашої території? Ні, для села, ну, може, половина, може, не звертається по телефону, ще лічимося, а так звертається, так. Кіровоградська обласна комісія з надзвичайних ситуацій рішення Субоцівської громади назвала перевищенням повноважень. Сільський голова ж каже, рішення прийняли згідно постанови Кабміну, тож відстоюватиме свою позицію. Це колегіальне рішення, рішення комісії та БНС – це перше. І хочу нагадати минулий березень місяць, коли за наявності одного хворого у нас по території ходили космонавти із пульверизаторами і оприскували все, що можна було оприскувати. На даний момент 15 чоловік в Субоцях, уже сьогодні, по інформації на вчорашній день, уже 15. Обмеження червоної зони на цій території поки що запровадили до 5 квітня. Сама ж Кіровоградщина залишається поки в помаранчевій. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. День Національної гвардії відзначають в Україні. Більшість гвардійців у Кропивницькому працюють за контрактом. До служби залучають і чотири лапих. Обов'язки військового наряду – виявляти порушників, стерегти дотримання правопорядку у місті і на виборчих дільницях. А ще на них покладають охорону державних об'єктів, завдання з конвоювання та охорони судів і підсудних. Сьогодні і до патрулювання з гвардійцями приєдналися і наші журналісти. Ледь не щодня місто патрулює кілька десятків військовослужбовців Національної гвардії України. Цьому формуванню уже 7 років. Вступити до лав Нацгвардії можуть не лише чоловіки, а й жінки. Військовослужбовцями Національної гвардії можуть бути громадяни України. Ну, на рядові та сержантські посади приймаються громадяни України, яким виповнилося від 18 до 45 років. Психологічний відбір проходять, фізичний відбір проходять. Вони проходять підготовку на навчальному центрі Національної гвардії, який знаходиться в місті Золочева Львівської області. І після того, як вони проходять навчання, вони вже стають військовослужбовцями Національної гвардії. Патрулювати місто допомагають 8 собак. Один із них – Бай. Несе службу разом із Олександром Байраком уже 9 місяців. Дресирувальник каже, пес чудово справляється із посадовими обов'язками. Літом в нас ми знайшли одного правопорушника з наркотичним засобом. А ми його побачили, і він почав тікати.
Ну, я як повинно попередив його дважди, що буде засловно спеціальна, ну, службова собака. Ну, його це не дуже здивувало. Ну, я його відпустив, сказав, його шукай, тому що ми вже його не бачили. Через 2 хвилини я вже чую, як він лає. Думаю, о, знайшов. Бай несе службу у Нацгвардії понад 7 років. Він надресирований на те, аби виявляти наркотичні засоби та охороняти військовослужбовців. Втім, дівчаток Бай не чіпає. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Зафарбовували посилання телеграм-каналів, де продають наркотики. Акцію провели в Кропивницькому. Зібралися близько 500 людей. Серед них – школярі, правоохоронці та небайдужі містяни. Працювали в різних мікрорайонах міста. Зокрема, в прохідних дворах, де, за словами правоохоронців, таких надписів найбільше. Фарбу купували власним коштом. Заходи планують проводити в місті і надалі. Адже нові посилання на телеграм-канали, де продають наркотики, в обласному центрі з'являються щотижня. Розпізнати можна, тобто вони йдуть на посилання в телеграм-каналі. Вони йдуть з такою позначкою, як собачка, і потім іде назва каналу. Це є приміщення, як приклад, де і затаємні покутки, а також лікарні, якісь тильні місця, прохідні двори. Вони не виступають на великих сценах і не є професійними служителями мельпомени. Втім, гра в театрі для них є можливістю реалізувати свої творчі амбіції. Це актори молодого театрального гуртка «Колаж», який діє на базі Маловоднянського сільського будинку культури. За 5 років свого існування вони вже отримали перемогу на обласному огляді конкурсі аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини». На одній з репетицій сільського театру побувала і наша Ірина Вернигора. Так накрутися, що ждеш того вечора, мов свят. Кидай бухгалтерію та йди до нас. Тоді не так і заспіваєш. Так розпочалася репетиція п'єси «Фараони». Одну із головних ролей грає Катерина Таранець. Дівчина – наймолодша акторка театру. Каже, в майбутньому планує пов'язати своє життя з акторською майстерністю. Я ж збираюся йти в театральне взагалі-то. І я спробувала, і мені сподобалося. І тоді я переконалася, що все-таки так буду йти. Найбільше мені подобається грати романтичні, такі, знаєте, більш психологічні ролі, ніж комедійні. У колективі 14 акторів. Єдиною проблемою гуртка є нестача чоловіків, тож здебільшого ці ролі грають жінки. В хаті була Галина, так що 2 жіночі, можна сказати, в основному чоловічі. Зразу було дуже важко, думала, не зумію, не. Ну, а так під керівництвом, то старалася і воплощала. Для виступів актори використовують автентичний одяг, а іноді й створюють його самі. Фінансування, як нашого того театру, воно не закладене, його немає. Тому, особливо на останню п'єсу, це «Фараони», да, це дуже треба було передати дух і події років десь між 60-х років десь так. Тому костюми, тут використання, це гардероб моєї мами, мого тата, дідуся і також наших учасників також. От, наприклад, це платтячко, яке шила сама мама, моя мама. От ми його тут використовували. Це повністю переготовляли самі, да. Така от вона. І з хвостиком, так як все, як положено. Для Сніжани Скороход сцена була дитячою мрією, але стати професійною актрисою так і не вдалося. Втім, театр жінку переслідував протягом всього життя. Я була педовим організатором, працювала 10 років. Протягом 10 років ми грали різні постановки з дітьми в школі, а потім створили такий собі гурток театральний за інтересами просто у селі Червоне Озеро. І ставили постанови на Новий рік, де вже розкривався талант режисера, постановщика і актриси. Нинішня моя робота, нинішня посада зобов'язує бути на роботі 24 години на добу і 7 днів на тиждень. Але знаходиш час, Олена Павлівна, перенесіть, а давайте там на півгодинки, на 40 хвилин, щоб долучитися до прекрасного і показати людям, що можна творити. З часом жінка до театрального гуртка залучила і свого чоловіка. Перша роль була на одну фразу у мене, так як я був скромна людина ще на той час.
запросила мене моя дружина Сніжана Олександрівна. І коли я відчув уже тут, так сказати, майстерну руку нашого режисера і теплоту нашого колектива, ну, захотілося чогось більшого продовжувати, захотілося. І так воно стало моєю другою половиною життя. У репертуарі колективу 5 п'єс. Вистави зазвичай показують своїм односельцям. Люди в селах, вони обділені, їм нема куди піти, їм нема куди десь якісь там отримати якесь задоволення, відчути. Там це тільки так, це ну, чисто телевізор, там, да, в кого там є телефони, а так ні. І тому, коли набирається повний зал, да, коли ти бачиш, що приходять і бабусі, там, і їхні щирі посмішки, да, їхні оплески, оце є самою більшою нагородою. Найближчим часом керівниця театрального гуртка Олена Зубкова планує написати власний сценарій п'єси. Ірина Варнигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Пускайте театр у своє життя. І маємо зазначити, що просто завтра, 27 березня, у всьому світі відзначається Міжнародний день театру. Тож усі театральні спільноті нашого міста і області ми зичимо нових творчих звершень і, звісно ж, аншлагів. А в ефірі телеканалу «Вітер» далі Марія Тарасенко розповість вам, якою буде погода. Побачимося, не перемикайте. Про суботнє недільне потепління спішу вам повідомити. Проте воно буде, як ті вихідні, швидко промайне. У суботу, 27 березня, очікуємо хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер змінних напрямків 1,6 метрів на секунду. По області стовпчики термометрів в день піднімуться до позначки 7-12 градусів тепла, вночі опустяться до 2 градусів морозу. У Кропивницькому в день температура повітря становитиме 9-11 градусів вище нуля, вночі до мінус 2 градусів. У понеділок трохи похолодає, проте загалом наступний тиждень разом із найчудовішим квітнем вже явно нас порадує. Очікується до плюс 12-16 градусів. Поступово можна зазирати у шафи на демісезонні пальто та легші куртки. Вдалих вихідних!